Слава Україні! Друзі, ми вам дуже вдячні за ваші вподобайки і репости. Це нам допомагає тримати інформаційний фронт і витісняти контент ворога з нашого медійного простору. Так тримати. Ще буде до вас одне невеличке прохання. Як ви помітили, наші кліпи останнім часом виходять без рекламних інтеграцій. Тож, дохід у проєкту зараз майже нульовий, а розходи значні. Виробництво кожного кліпу нам зараз обходиться в середньому в 5 тисяч доларів. Тому ми оголошуємо збір коштів на Патреоні і ще окремо створили Монобан. Зараз ми збираємо на наступний кліп. Я вірю, що нас з вами багато, тому ми з легкістю зможемо назбирати необхідну суму. Всі реквізити ви знайдете в описі під цим відео. Я вірю у вас, вірю в Україну. Все буде Україна. Де би не був, не забуду дім. Коли війна закінчиться і вщухне дим, я закритими очима знайду, де мій двір. Бо де би не був, не забуду дім. Де би не був, не забуду дім. Коли війна закінчиться і вщухне дим, ми поїдемо з родиною на море у Крим. Бо де би не був, не забуду дім. Скрипнули двері, тато вдома. Збирайтесь! Одне омріяне слово. Вмить завели ми мотор. Навіть не розігрівав. Дали зелений нам коридор. Не вірив ніхто! А ви знали, що немає сильнішого страху за страх від пролітаючого звуку літаку? Але поки ми їхали, бомби менше падали. Мама каже, що то небо нам закрили янголи. І уявляєте, я, подивившись у віконце, вперше за цей час побачив в небі сонце. Ні, я не плачу, мама. Це просто Азовсталь в око попала. І мені наснився сон.